центрі Києва 24 серпня відбулася хода нескорених. Більше тисячі людей прийшли демонстрацією, аби вшанувати пам'ять загиблих українських воїнів на Донбасі та активістів Євромайдану. Серед учасників було багато людей у формі та з військовими нагородами. Ми є резервом для наших військових, для того, щоб в певний час, якщо складно було в державі, ми станемо на її захист. Я хотів би бачити в Україні, щоб, по-перше, закінчилась війна, а тоді вже щось перебудовувати. Поки йде війна, перебудовувати щось дуже тяжко. Демонстранти пройшли Хрещатиком до Майдану Незалежності, де вшанували хвилиною мовчання пам'ять загиблих. На ходу ми прийшли для того, щоб показати, що ми от з тими всіма людьми, тими, які воювали, які допомагали, які переживають за ту Україну, тому що цей День Незалежності, то якраз є та любов до тої України, справжня. Після цього хода піднялася до Михайлівського собору. Там священнослужителі провели молитву пам'яті загиблим українцям. Молимо милосердного Господа сьогодні за упокій тих, хто віддав своє життя, за те, щоб ми могли зараз молитися і говорити.